Гуманітарна катастрофа в Маріуполі стає більшого масштабу. В місті пройшла злива з градом і змила всі декорації нібито покращеного життя маріупольців. Відео наслідків господарювання окупантів опублікував у телеграмі радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко. У квартирах маріупольців немає електрики, зі стін капає вода. На вулиці через непрацюючі зливостоки замість доріг – річки. Тут, звісно... Река Иордан. Ну и, кстати, теперь хотя бы видно город, даже видно вышку. Может, сюда выйти, так? Ой-ой-ой-ой-ой, мы течем. Видите, на побочке? Мы плывем, ребята.